Прізвище Хабель Михайло Йосифович, я підписав той рішучий протест, який там у вас лежить на столі. Я буду говорити коротко, всі минулі комісії підтримали нашу позицію і зняли це питання з розгляду на обласній сесії обласної ради. Чому? Тому що, перше, є підміна понять, і тут люди взагалі навіть не думають, коли говорять. Це є санаторій Перлина-Поділля, називається товариство з обмеженою відповідальністю, яке не має жодного відношення до 18 пункту, в якому написано чітко і ясно, про надання дозволу фізичній особі підприємцю Гуменюк. Це є дві різні особи. Це раз, по-друге. Я хотів би звернути увагу, що порушено... Крім... Власник, назва Перлина-Поділля. Будь ласка, не перебувайте, дайте людину 2 хвилини висновити. Ви надаєте дозвіл не Перлині-Поділля, а фізичній особі-підприємцю. Ще раз звертаю вашу увагу. Не плутайте праведне з грішним. Це перше. Друге, я вас не перебував, до речі. Друге, я хотів би звернути увагу на інше, яке йде підміна понять в частині води. У нас є вода звичайна, вона називається гост-піттєва, і є води мінеральні. Так от, на сьогоднішній день вас втягують в вакханалію в частині підміни понять. Чому? Тому що КВЕДом 36.00 фізичній особі-підприємцю Гуменюк Альоні Віталіївні надано, є основний вид діяльності, забір, очищення та постачання води. Вода мається на увазі питна. А Свердловина, шановні депутати, є воду, вода має назву іншу. Мінеральна лікувальна столова вода типу Нафтуся. І це є надра. І саме це підміна понять привела до того, що тут точаться якісь незрозумілі баталії. Наша позиція полягала в чому? Ми не можемо обмежити право звертання її до обласної сесії. Але поки не завершиться кримінальні провадження, а кримінальне провадження порушено з подачі за моєю письмовою заявою. Чому? Тому що я вважав, що Свердловина побудована незаконно. Саме факт побудови незаконності Свердловини на сьогоднішній день буде встановлювати судом. Тобто, якщо в кінцевому випадку Верховний суд України в частині кримінальної її палати визначиться, що Свердловина була побудована законно, тільки тоді можна вернутися до розгляду даного питання. Позиція чітка, правова, жодних конфліктів інтересів, жодних прізвищ тут немає. Ще раз звертаю увагу на 2 моменти. Перший момент – це фізична особа-підприємець і Перлина-Поділля – це два різні суб'єкти господарювання. Це перше. Друге. Звертаю вашу увагу на воду. Вода є питєва, в неї є предмет діяльності – забір, очищення та постачання води. Це її. Все, що вона видобуває з артезіанської сважини, це підлягає, є кримінально-карне діяння, і воно називається, я вам навіть можу сказати, як, за 2 секундочки, щоб я чітко це називається розкриття водоносного горизонту та буріння свердловини в незаконний спосіб. Значить, кримінальна кваліфікація, 193 частина статті, прим. Перша, чому? Тому що вона додавлена 2 чи 3 роки тому, це незаконне будівництво. І саме з цих по третій частині порушено, це завдання особливо тяжкої шкоди державі і суспільству. У мене все. Можете не підписати.